Петро Порошенко йде у президенти. Про свій намір вдруге брати участь у виборах глава держави заявив сьогодні під час форуму «Відкрут до Брюсселя». Балотуватиметься Порошенко як самовисуванець, а одним з головних своїх завдань назвав посилення інтеграції до НАТО та ЄС. Бо лише таким чином Україна зможе зберегти свою незалежність і убезпечитися від загроз в майбутньому. Глава держави повідомив, що заявку на вступ до Євросоюзу Україна подасть у 2024 році. Таке завдання він ставить собі на наступну президентську каденцію. А ще мета Порошенка – холодний мир з Росією. Проте лише за умови, що та визнає суверенітет України. Опонентів президент застеріг від протилежного шляху. Вести ці загрози, не зупинити їхніх носіїв, Україна сама впаде в смертоносні обійми Росії. І почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України.